Біг заради гармонії. 2 дні без зупинки бігали по колу у парку Дружби народів спортсмени з 5 країн світу. За 48 годин кожен мав подолати якомога більше кілометрів. Змагалися бігуни і вдень, і вночі заради гармонії. Хто виявився справжнім марафонцем, знає моя колега Лариса Бондар. 261 кілометр за 48 годин пробіг юрист за фахом 60-річний росіянин Геннадій Літвинков. Він один з 5 десятків спортсменів дводобового марафону. Приїхав на змагання з Санкт-Петербургу, показав найкращий результат та здобув перемогу в турнірі. Чинок народу я присвячую Україні. І крім того, маю надію, що перше місце в змаганнях допоможуть мені вступити до Національної гвардії. Кращою жінок виявилася Людмила Скализі. Вона за 2 дні подолала 238 кілометрів. Була внутрішня мета і мотивація зробити певну кількість кілометрів, щоб в своїх очах себе поважати. І ця планка була виставлена мною, і тільки із-за неї якби і бігаєш. У дводобовому марафоні змагалися спортсмени з України, Росії, Молдови та Білорусі. Чемпіонат проходив у парку Дружби народів. Для турніру обрали спеціальний маршрут – коло протяжністю у кілометр 120 метрів. Є лічильна комісія, вона фіксує кожне коло кожного бігуна. І таким чином за 48 годин бігуну потрібно, бігун якомога більше старається пробігти, якомога більше кілометрів. Обабіч бігової доріжки чергова команда лікарів допомагала тим, хто втомився, відпочити та набратися сил. Дали їй трошки водички випити і легенький зробимо антистресовий масаж, щоб вона зняти втому, і вона знову піде працювати на дистанції. А їжею спортсмени підкріплялися прямо на ходу. Кожні 4 години їм привозили гаряче. Постійно фрукти, овочі та бутерброди. Ми стараємося, щоб їжа була і питательна, і вкусна. Ну, звісно, вегетаріанська, тому що м'ясо воно тяжеле і тяжело нам буде бігати. А от така у нас легка буде, але все одно питательна їжа. Раду Будан на змагання приїхав з Кишинева. Він менеджер в ресторані швидкого харчування. Вже має досвід в 4 та 12 годинних марафонах. І от вирішив перевірити свою витривалість у дводобовому забігу. Здесь все люди, которые приезжают, не хотят соревноваться с кем-то, а именно соревнуются с собой. Змагання у Вінниці пройшли вшосте. Швидкість бігу тут неважлива, головне – витривалість. Тож участь у чемпіонаті змогли взяти лише бігуни із досвідом у довготривалих марафонах. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».